В Україні триває велика приватизація. Держава вперше у своїй історії пропонує інвесторам взяти участь у модернізації основних секторів економіки через онлайн-аукціони. Із молотка, наприклад, уже пустили готель «Україна». За багатоповерхову будівлю у центрі столиці вторгували 2,5 мільярда гривень, удвічі більше від запропонованої стартової ціни. Грошима від великої приватизації поповнюють державний бюджет, а кошти від продажу санкційних активів скеровують у фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Зараз з нами на зв'язку Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане міністре, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, велику приватизацію поновили цього року, а про які підсумки на тепер можна говорити, якщо можна, звісно? Скільки об'єктів вдалося пустити з молотка, який зиск отримала держава, скільки ще вдасться виручити від продажів до кінця року? В Україні існує понад 3 тисячі державних підприємств, але Міністерство економіки доповідає, що лише незначна їх частина, близько 15%, є прибутковими. Частина взагалі не звітується, а частина, і це природньо, воно знаходиться на тимчасово окупованій території, відомості про їхню діяльність само собою відсутні. Тому перезапуск приватизації, коли переважна більшість підприємств була Міністерством економіки, а іншими міністерствами передана сферу управління Фонду державного майна, це той важливий крок для наповнення загальної частини державного бюджету, адже ні для кого не секрет, що ми фінансуємо війну за кошти державного бюджету України, і кожна гривня, яка отримана від приватизації, вона йде безпосередньо на фінансування Сил безпеки і оборони. Дійсно, 18 вересня вперше відбувся онлайн-аукціон з великої приватизації на майданчику «Прозоро-продажу». Дійсно, стартова вартість була трошки більше 1 мільярда гривень. Переможець заплатить 2,4 рази більше, це 2,5 мільярда. Але ще крім того, переможець повинен сплатити ПДВ. Тобто загальна сума об'єкта виходить близько 3 мільярдів гривень. Це достатньо велика сума для нашого бюджету. Завтра, 9 жовтня 2024 року, буде вже другий аукціон з великої приватизації. Це об'єднана гірничо-хімічна компанія. Стартова ціна трошки менше 4 мільярдів гривень. І це насправді великий об'єкт саме промисловий. Окремо з'явився кейс, який зараз Фонд державного майна має, це передані йому об'єкти, які були вилучені внаслідок рішень Вищого антикорсуду по санкційному треку. Зокрема, готується 19 таких об'єктів, серед найбільш знакових це ТОВ «Аерок» та Демурівський гірничо-збагачувальний комбінат. Загалом, хочу сказати, що велика приватизація – це стратегічна інвестиція в економіку, тому що за оцінками Мінекономіки, Фонду державного майна, кожна гривня, яка отримується від приватизації, вона потім створює мультиплікатор до 4-5 гривень в економіку загалом. Пане міністре, скажіть, будь ласка, а хто покупці великих об'єктів в Україні? Чи є інтерес, наприклад, до таких аукціонів в іноземних інвесторах? Ну, важко зараз говорити, тому що відбувся тільки один перший аукціон. Відомо, хто є покупцем готелю України, це Олафайн. Вони займаються кіберспортом, нерухомістю, розробкою ігор. Тобто це, наскільки я розумію, достатньо відомий прозорий бізнес, який відомий всім бізнес-асоціаціями. Є відома компанія з кіберспорту, яку вони спонсорують. Хто буде переможцем по ГКХ, вже будемо знати скоро. Буквально завтра стартує аукціон. І тут, я думаю, якраз буде інтерес в тому числі і, напевно, з іноземних інвесторів. А скажіть, будь ласка, а як загалом відбуваються онлайн-аукціони? Які умови, які переваги у них? Я вже казав, що це відбувається на майданчику «Прозоро-продажі». Він гарантує рівні умови для учасників. Фактично, Фонд державного майна не знає, хто є учасником торгів. Тому я роблю тільки припущення про те, що можуть бути іноземні інвестори завтра чи на наступних торгах. І фактично перевірка вже проводиться після
того, як відбувається процес торгів. До участі запрошуються, власне, як українці, так і іноземці. Єдине обмеження, яке стоїть, це є юридичні особи, пов'язані із державою-агресорою або під санкційними, відповідно, юридичними особами. І ще одне запитання. Дозвольте, вважаю, цікаве. А от як просувається мала приватизація? І от цікаво, скільки вдалося реалізувати об'єктів, якщо є, так? І чи є в переліку, наприклад, проблемні об'єкти купувати, скажімо, які ніхто не хоче? Є, на жаль, є аукціони, які відбуваються декілька разів, відмови йдуть, тому що насправді в малій приватизації, яка була перезапущена в вересні 2022 року, і за підсумком двох років ми можемо робити вже невеличку таку статистику, є переможці, які відмовляються від участі, тому що воно видається, що воно коштує небагато, коли переможці починають з'ясовувати проблематику, вони відмовляються від укладання, пропонується наступному учаснику, і такий процес достатньо динамічний. Але на поточний стан в держбюджеті на поточний 24-й рік план фонду державного майна становить 4 мільярди гривень. Ну, для порівняння, я вже казав, що готель «Україна» – це 3 мільярди. Станом на кінець серпня, це дані, які статистика дає зараз, вже 3,37 мільярда зреалізовано. Зокрема, в 2,4 мільярда це безпосередньо продаж, а різниця це, власне, податки, які сплачені, плюс погашення боргів, тому що, на жаль, не всі об'єкти є такими умовно юридично чистими, і одною з умов може бути погашення їх попередніх боргів. Ну і, зокрема, по статистиці, понад 3 учасника на кожен об'єкт. Є учасники, які там не знаходять, на жаль, свої, є об'єкти, які не знаходять навіть одного зацікавленого, але загалом є і десятки, і декілька десятків учасників. В 2019 році, тобто це допандемійний рік, середня кількість учасників було 2,6. Зараз це 3,2. Ну, тобто це достатньо велика динаміка. Ну і знову ж таки наголошу на тому, що як і велика приватизація, так і мала приватизація – це кошти, які йдуть безпосередньо на сектор безпеки і оборони. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час і вашу роботу. Це Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був у нас на зв'язку і розказав про велику і малу приватизацію, про її перебіг. Дякую вам. Дякую. На все добре.